Реконструкцію приймального відділення Луцької міської клінічної лікарні завершили. Про це повідомляє управління інформаційної політики Волинської ОДА. Зокрема, як зазначається у повідомленні, цей об'єкт увійшов до переліку проєктів, що реконструювались на Волині в рамках програми президента України Велике будівництво. Загальна вартість реконструкції становить понад 34 мільйони гривень. Зокрема, з державного бюджету було виділено 9,5 мільйона гривень та 24 мільйони 529 тисяч гривень кошти місцевого бюджету. У оновленому відділенні облаштували кабінети ендоскопії, функціональної та ультразвукової діагностики, оглядові пункти прийому громадян. Крім того, повноцінна робота розпочнеться після надання спеціальних дозволів із Державної інспекції архітектури та містобудування України.